Друзі, вітаю вас з країни вільних людей. Ой, така ніч була неспокійна. Я буду використовувати, я думаю, цей свій запасний канал більш для таких особистих речей, а головний канал більш для політизованих, а ще в мене є... Ще є в мене офіційна сторінка мене як публічної фігури. Там я взагалі буду вдягати, думаю, костюм чи кроватку і казати якісь речі. От. І хочу зараз це... Рустам Ташбаєв. Відкрилось. Хочу зараз сісти в машину. Ось проривається. Зараз ми від'їдемо звідсіля, тому що... Постійно. Так, вперед поїхав. Зараз ми від'їдемо. Всім привіт. Трошки від'їдемо, бо тут Wi-Fi б'є і перебиває все, і все закриває. Так. Що тут у нас? А чого це воно так аж гурчить? Так, ну мені не треба 60, я на пінгвін, 73 мені вистачить по Фаренгейту. Так, я їду, зачекайте, де тут камера? От взяв одразу незручний, вже так треба тримати до кінця. Сів та їду, що у нас відбувається тут? О, пішло. Так, ну треба це... натиснути на паркінг та взяти окуляри. І взяв я телефон. Ох, не так, як треба. І тепер мені треба буде лівою рукою тримати, замість того, щоб тримати правою. Ну, да ладно. Так, треба вдягнути окуляри, бо... по Варизоні... не дуже... всім діло. От, і ці всі репані совки, от я одне не можу зрозуміти, як же я без них жив? Як же я без них, без їх поради? Що, як треба робити? Як я взагалі мешкав? Мені аж за себе соромно прямо. От. Один совок сказав, Ташбаєв такий наглючий, він вже опустився до того, що в прямому етері купляє машини. Прийшов потім, я пам'ятаю, другий там репаний такий совок. Ну, такий, як це, махровий, їхньою мовою, махровий. Прийшов махровий совок і каже, знаєте, я знаю, що можна на будь-який ділер прийти і просто покататися. І оце він понти ганяє. Ну, він по собі судить, він би саме так робив. Що, машина троїть? Та не. Ні, машина троїти не може, бо тут більше циліндрів, ніж 4. От. І, цей махровий совок сказав, що це він взяв покататися. Так, зачекайте, зараз знову шпілікати почне. Так. Цього паска треба вдягнути. Та що таке? Оце я тут вже заплутався з цими винаходами капіталізму. Це капіталістиці. Так, да, всіх вітаю. Так, дайте я прикрию трошки від сонця. Це ранній ранок. 7 ранку в мене тут в Аризоні. Прилетів я вчора. Ви думаєте, чого я під трак пригнув, да? Бо правильна людина сказала, чого ти туди пригаєш, якщо гарантія є? Ну воно то гарантія гарантію, а коли б це все закінчилося? А потрапив би я на свій літак. Може і не встиг би. Я майже ледве встиг. Я розвантажився, мене там дуже довго тримали. І десь пів першого дня аж я виїхав. І вже дивлюсь, і час я визвав цей Uber. Приїхала дівчинка. Дівчинка приїхала з Киргизстану, розмовляє російською мовою, англійською і своєю, там, яка в неї там мова. Та? От, і розказувала свою історію, як її чоловік, як вона 4 роки вже вони. І вони жили в Чикаго, і переїхали в цю Філадельфію. Їй дуже не подобається Філадельфія, вона там якби не прожила. В Черкасах, кажу, да? В Черкасах, в Чикаго їй було
якби гарніше. А зараз я чого підірвався, бо мені ділершип не надіслав металеві номерні знаки, ну, які постійно повинні бути. Тобто тут дають тобі паперові, коли ти тільки вирушив з ділершипу. Дають тобі паперові, там дали на півтора місяці. І місяці їм не вистачило, щоб прийшли нормальні знаки. Я приїжджав минулого разу, а їх немає. То я вже позвонив тій людині, саме тому продавцю, котрого я придбав цю машину. І він сказав, що він все з'ясує. І вони з'ясували. І вони, це їх провина, вони забули пройти щорічний, чи кожних два роки, тест на emission, тобто на шкідливість газів, які виходять з вихлопної труби. І вони мені запропонували, що якщо в тебе буде час, будь ласка, підійди там після себе, спробуй це зробити, а ми тобі скомпенсуємо, там вийшлимо чек, і ми дуже сильно вибачаємося, і ми, нам навіть не треба від тебе ніяких абсолютно бумаг, пройдеш цей тест і просто позвони, скажи, я пройшов, і тоді ми швиденько запустимо там все, і експрес-поштою тобі прийдуть номерні знаки там і всі ці діла. От, я сказав, ну добре, нема проблем, ну всяке буває, знаєте, я не буду там вже себе корчити такого, що я там, ой-ой-ой, я така цаца, таке цабе, от ви не так зробили, ну що толку розбиратися, ну зробили люди помилку, буває. І от зараз їду на цій машині, яку, як сказав один експерт, махровий наш совєтський, що це мені дали покататися, і це я похизувався, і на ділері поставив її на місце. А то вже придурки, боже. Так дивишся на цих людей, мені зараз написав якийсь там Андрій Сорока, чи хто він такий, не мені, а пише на адресу закордонних частин, чого я ось вирішив цей коротенький етер зробити. Він мені пише і каже, щось він каже, не займайтеся аферизмом і перекривленням української історії. І це він пише на адресу закордонних частин УПА. І надіслав мені якусь там машинкою відпечатано, начебто якийсь наказ у ГВР, ну, який взагалі ніякого відношення, ні до кого, ні до чого немає. От. І я так... Я йому спочатку відповів, начебто, слухай, ти розумієш, що ти роздаєш вказівки, ти вказуєш людям, що їм робити. Ніхто історію не поплюжить, ніхто її не чіпає. І він знову за своє, і він знову там щось. Ти Рустам вже пише, я тобі там дядько. А, я сказав, я написав, дядько, йдіть лісом і не заважайте людям, які намагаються хоч щось змінити. І він такий, да, Рустам, я тобі дядько, і там слухай мене, що, ну щось таке, таку маячню. Я йому відповів, слухайте, ви там трошки матерне слово, я сказав, ну, якби, продзябали ядерний потенціал, і країну перетворили в саму незаможню, в саму і військову, і морально, все внизу, і ви ще комусь кажете, щоб хтось щось там відійшов і не робив щось. Ви що зробили? Що ви зробили? Ви хто такий? Ви якийсь там лідер національно-визвольного руху, що ви наказ даєте, чи як ви зрозумієте? І все, я його відправив в спам відправив, щоб навіть не чути. І оце, от що мене дивує кількість цих наркоманів радянських. Вони можуть українську мову говорити. І вони можуть, навіть, я їх дуже багато бачу, знаєте де, в діаспорі, вони музеї, вони там дивляться, щоб українська історія, українські традиції, все. Но тільки ти щось кажеш на Порошенко, або на той лад існуючий. Все, ти вже ворог, ти вже, та ти що, ти Україну нашу неньку поплюжиш, та ти хто такий? А ще побачить, що прізвище Ташбаєв, а не Ткаченко. А прізвище в мене Ташбаєв, а не Ткаченко, я пояснюю чому. Тому що моя мама українка, як багато інших українців, вона дуже хитро зроблена. І щоб мій біологічний батько не відмовився сплачувати аліменти, вона мене назвала узбецьким ім'ям і прізвище навіть дала не таке, як в неї, а таке, як в нього. Щоб він відкрутитися потім не міг, да? Це як називається? Піти до участкового, да, і зробити заяву, щоб потім цього муженька, да, за ці
за ці місця можна було тримати. Це не совок? Це совок. А то, що дитину дражнити будуть, це дитинство, вона подумала? Мама, ти подумала, що з мене в школі робили? Все моє дитинство, як наді мною знущалися? І руські, і українці, і євреї. Ти подумала про це? Ні. Про це ти в той момент не думала. Ти думала аліменти, щоб з доцента Ташкентського автодорожного інституту зняти. І я сьогодні від якогось повинен вислухувати за моє прізвище. Та я пишаюсь тим, що в мене краплі нема ні російської крові, ні єврейської. Мене вже навіть хтось там назвав, що я там якийсь цей сіоніт, чи якийсь там сіміт, чи щось там, якась група є скажених людей, щось там про якусь єврейську владу нелегітимну. І вже у них Саакашвілі там головний рабай всієї планети, а Ташбаєв з ним в готелі «Кристал» зустрічався в Чехії, і він його головний. Як вони? Таке слово якесь, що ми таке слово навіть ніколи не чули. Не гой і не шлемазал, а щось таке, що мене зацікавило, і всі почали шукати, що це слово означає, ніхто не знайшов. Вони вже вигадують такі псевдоєврейські назви. Ой, я не можу. Оце люди, да, оце от з таким, такі падлюки, сам нічого не роблять, нічого, сидять на сраці, нічого. Но вони як совєтські ці наркомани. Не в тому сенсі, що наркотики, да, там якась конопля чи що, а в тому сенсі, що вони без совка не можуть. І тут зміст не в тому, що там серп і молот повинен бути, або червоний прапор. Вони, багато з них його не сприймає, вони, в них вистачило розуму зрозуміти, що це було неправильно, да, людей знищували, людей морили голодом. Але в них не стало відторження цих засобів радянських, методів, вказівки роздавати, за національну ознаку людину там щось чморити. Це ж ці великоросіці, шовіністи ці, ну, це ж, ну, оця московитність, ви знаєте, да? Всі у них звері, всі у них не такі, вони саме там чиста раса. Та який ви, подивіться на себе. Подивіться, почитайте спогади німців, як вони йшли в 41-му році. Кажуть, всі ці широкоскули, всі якісь монголоїдні ці обличчя, ці рязанські так звані, і все таке. Що ви кажете? Да? Саме чиста раса. Наші ці розмови? Та на українців подивіться. Українці блакитноокі, русяві, я не знаю, там. Ото видно, що то нащадки вікінгів, келтів і все. Ви, хто ви там такі? І оце українці, які переймають оці засоби, і мені дуже... Ну, настільки неприємно, ви собі не уявляєте. Мені там все одно, що воно на мене сказало. Воно ніхто і ніщо, розумієте, проти мене. Я це прекрасно знаю, і я не збираюсь кимось тут мірятися, хто і що. Мені все одно, що воно там, ото на Фейсбуку, тільки воно може щось сказати. Але мені його ж самого шкода. Мені ж його шкода. Мені сумно від цього, розумієте? Коли я бачу людину, яка починає оцими московицькими ділами... засобами, методами всіх міряти, якусь там думку свою висловлювати, або ще щось. Боже, скільки їх? Скільки їх? Ви подивіться, який спротив. Тільки люди кажуть, все, нас задовбало, да, ми збираємося, ми от щось організовуємо, ми щось робимо. Все, вони набігають, вони їх не кормили, їх... Оце даємо це розібрати, проаналізувати, провести слідство, хто є чим агентом, хто там що. Слухайте, ви такі класні слідчі, чому ви не покараєте вбивць Майдану? Де вони? Де Беркута? Слідчі? Де Беркута? Чого ви їх не покарали? Ви ж таки слідчі, ви так класно там все, біографію зачепите, забудь що, і все розкрутите. То де покарання Беркутів? Ви що? Ага? Тільки язиком, да? Поляскати. Язиком поляскати, а щось зробити сикотно, да? А що, ні? Сикотно, сикуни, боїтеся щось зробити. Піди, візьми викритку, візьми вила, це не є холодна зброя. Та строми йому в вухо так, щоб з другого вилізло. Можете це зробити? Ні, сикуни, і будете свічечки ставити, і плакати, ой-ой-ой, ой-ой-ой, наша небесна сотня, ой-ой-ой. Мразота. А коли хтось щось збирається зробити, ви ще починаєте рота свого вонючого відкривати. Бо нічим ви від московітів цих не відрізняєтеся.
лише одежею та мовою. А більш нічим ви не відрізняєтеся. Оці що поїхали на захід, ці діаспори, слухай, влаштувалися на долари, да, і на євро. От як класно. Там в Україні не копійки тобі за це не заплатять, а тут тобі долара чи євро дадуть. Бачиш як? Класно влаштувався. А якою ціною це далося? Ти, падло, думав, ти вивчав, ти ніхіра не вивчав, ти на сраці тут сидиш, скотина, і всіми цими благами користуєшся, гадючі. І ще будеш комусь вказувати, як йому що з Україною робити. А скільки людей загинуло, щоб ти це євро зараз за твої здібності, талант або твою тупо фізичну працю, щоб ти отримав саме стільки, скільки це коштує, а не копійки, як в Україні над людьми знущаються. Воно там лазить, дивлюсь, там зверху щось красить. Не страховки, нічого в нього нема. Ні медичної страховки, не дай Боже, щось з ним станеться. Там його жіночка з цим немовлям пропаде просто, піде шукати когось іншого. І йому за це копійки там платять. І ви, падли, хочете цей статус-кво зберегти? Вам Ташбаєв не такий? Вам закордонні частини УПА? Вже вони поплюжать українську історію? Та ви споплюжили українську історію. Ви підараси, які називають себе нащадками козаків. Як козаки були сміливими людьми. Сміливими. Вони не боялися гетьмана в гімно кинути, якщо треба. А ви ссикуни. Ви ссикуни. І сміливих людей дуже мало. І ці сміливі люди, вони згуртуються і зберуться поруч. І вони все зроблять. А ви ссикуни, сидіть і дивіться. Тільки не пишіть мені про те, як я поплюжу історію. Не пишіть мені, бо ви мене, ну, дратуєте. І я потім неадекватні етери починаю робити. От неадекват такий сидить за кермом, да? І починає щось розказувати тут. Водій, да. Падлюки, позвикали в цьому своєму совку без рішення комсомольського собрання нічого не робити. Ти що, як це на голову колгоспу піти? Ви що? Де таке бачено? Отаке бедлота сидить, засрали всю країну. Всю країну засрали. І зараз ще висьобуюся. Читаю, як там коментарі цього Пфайфера вони читають про Будапештський меморандум. І я слиною бризуюся, яка ця Америка, як вони тепер хочуть викрутитися. Та Пфайфер там чорним по білому сказав, вас попереджали, це не гарантії, це наміри. Вас спеціально ще попередили, ваше керівництво. Але ваше керівництво, знаєте, що бачило? Долари! Доларів скільки кинуть за те, що віддасте ядерний потенціал. А ви що робили в цей час? Нічого. Бо голова колгоспу так вирішив. Кравчук та Кучма. Голова колгоспу так вирішив. І все, ви нічого не зробили. І третій в світі ядерний потенціал пішов під сраку. І тепер що? Що тепер? Американці винуваті. Всі винуваті. А ми не винуваті. Ми нещасні. Дивіться, як вони викручуються тепер. Що, дебіли чи що? Що? Ще не доходить? То якщо ви дебіли, не заважайте розумним людям змінювати цю країну. Поступово, може, не зразу і не в один день. Почнемо з того, що на когось горщик впаде з третього етажа, з третього поверха, і космонавський шолом не допоможе. А що робити? З маленького почнемо. Ти бачиш, як влаштувались? Одні там сидять, а приїдь в Київ нам покажи. Що вам показати? Дулю вам показати? Я вже приїхав раз, показав, де ви були. Попкорном хрумкали, тепер ви мені будете щось розказувати. Ти бачиш? Яка бедлота вся позбиралася, і вони там будуть щось мутити, щось розказувати будуть. Вони будуть розказувати. Да, от правильно людина каже, вони не можуть доплитися, як це водій буде таку справу вести. Та бляха-муха, американський водій розумніше за таких званих гетьманів, які по 10 разів вони там віче скликають. Ви скільки цих віче будете скликати, ви мені скажіть? Ей, генерали Збройних сил України, ви скільки цих віче будете скликати? Скликали чергове віче. Не ображайтесь, пане Микола. Ви знаєте, що я маю на увазі. Не ображайтесь, не тільки це ви, і інші. До маломужа звертаюсь зараз. Особисто знайомий, поважаю людину. Ну скільки можна цих віче скликати? Ну скликали, далі що? Трибунали ви якісь там створюєте? Що ви там створюєте? Які трибунали? Де результат?
А ми їх заочно засудимо, а потім ми будемо класно голосувати, і прийде вже новий уряд, і от на основанні нашої роботи вони їх покарають. Та ви голосуєте вже 26 років, да досить вже ваше голосування, все зрозуміло. Тільки вам кажуть, що ця людина проста, на Майдані встала за дітей наших і боронила їх. На сході стала за землю нашу і боронила її. Ні, він не такий. Дзвон московських колокольчиків. Ти дебіли. Або запродані, або дебіли. То ви будете водію розказувати, як що робити. Та цей водій в 10 разів краще вас знає. Бо цей водій з точки А в точку Б хоча приїхати може. А ви б там тупцювали навколо того траку. І пальцем в носу б ковиряли, і віче скликали б. Ви б віче скликали і трибунали би створювали, щоб цей трак з міста зрушив. От би ви що робили, одоробли. То слухайте водія, поки водій вас може чомусь навчити. Падлюки. А чого це так розійшовся? Я взагалі... Ні, ну вони мене достають просто. Я взагалі збирався вам показати, трошки в трафік потрапив. У нас тут будують хайвей ще один, подивіться. Бачите? Оце півроку тому нічого ще тут не було. А це вже буде міст, оце якоїсь ширини дороги. Дивіться, шлях, це в місті, це не за містом, це в місті. Це буде піднятий хайвей, щоб люди краще на роботу добиралися. І це якої він ширини, бачите? От, і з другої сторони теж. Так, а повертати не можна. А що ж ви мене так тут обманули? Ти ж мене молодого. Ах. Обманули, тут повертати не можна з-за цього констракшена. Ладно, поїду далі тоді, там розвернуся. Розумієте? От такі от у нас... Ні, ну зранку, слухайте, я встаю зранку. Весь такий в глобальних думках, да? І відкриваю, дивлюся, хтось там написав і очікує дуже відповіді на закордонні частини. Відкриваю, читаю. А він мені розказує, як мені... аферизмом не займатися. В чому аферизм, ти, чудо в пір'ях? В чому аферизм? В тому, що я і сотні інших людей гроші збираємо на Конгрес? Це аферизм? Чи ви будете розказувати, які ми легітимні? Що ми у вас дозволу не спитали? Що ми у вас в ЖЕК не побігли, чи в КМДА довідку не взяли? І мокру печатку на цю довідку шльопнули? Я вам зараз розкажу ще одну історію. Ну не зараз, вибачаюсь, не зараз. Зараз пару днів пройде, я вам розкажу історію. Як, да, потім, не можу зараз, ще трошки рано, рано. Два дні пройде, от я вам обіцяю. Я вам розкажу історію. Це, я не знаю, там... Булгакова можна спам'ятати, Мастера і Маргарита. Нічого не помінялося. Нічого. Нічого. За чужі гроші тільки щось можуть зробити. Оце, що є в Україні, зроблено, це зроблено за чужі гроші. Все, що є, все за гроші Євросоюзу або Америки. І то за частину. А другу половину вкрали. Другу половину вкрали. Шлях цей Бориспільський написали в 10 разів дорожче, ніж американці приїхали б його зробили. І вкрали всі гроші. Отаке. І ці будуть да, розказувати, які ми рука Кремля. Боже, неже вам так це лайно подобається? От я не можу зрозуміти. Неже вам, так званим патріотам всраним, подобається це лайно, що ви його захищаєте від будь-кого, хто намагається вас з цього лайна, ну хоча б показати напрямок, в якому якби, ну, свою сраку видьоргувати з цього лайна. От мені цікаво це, невже вам, звідки у вас це? Ну я пам'ятаю, був приїхав цей Філ Донахью в Москву, да? І ходить ці мікрофонами, і всі в шоці, в Штатах всі в шоці дивляться, що це нарешті в цій комуністичній країні, це був Горбачов, здається, і пустили американського цього журналіста, і він щось там про секс, да? І ця жіночка встає з такими бідонами. Тьотя з двома бідонами такими встає і каже: «В Совєтському Союзі секса нет!» Ох ви, імперіалісти, кляті. Боже. Воно ж, ви ж оця тьотя. Ви є оця тьотя з бідонами, з такими буферами. Така манька облігація з цього залізнодорожної цієї колії. Ви ж є саме такою тьотєю. А що це дядя став? А він задумався. О. Розумієте?
Ні, вони не розуміють. Це якісь дебіли, їх так багато, я не можу зрозуміти, звідки вони взялися. Ну невже ти не хочеш, щоб оці тарифи срані ти платив і навіть не думав про це, щоб це було, хоча б там одна десята. Ой, я не туди, здається, поїхав. Ну ладно. Щоб це була одна десята того, що ти заробляєш. Не хочеш ти, падло ти головати. Ну от що з тобою робити? Це я звертаюсь до цього такого загального образу цієї з буферами цього муже-жено-подобного совка репаного. Я не знаю, це ж якась особа без статі, без нічого. Там якесь оце воно стоїть, як на цьому плакаті, да? От, або... В Празі стояли, Сталін стояв такий величезний, і за ним оце отакі стояли, совки. Потім взірвали це і прибрали цю срамоту звідти. О. Оце я до них звертаюсь. Вам це не набридло? От, ви не хочете сісти в нормальну машину проїхати? От мені цікаво. У вас же там 80% водійських прав нема. Ви же теж 80% за кордоном в житті не були. В житті ви по посиланням інтернетом лише там щось дізнаєтеся. Ви в житті не були ніде. Слухайте, куди я поїхав? Я взагалі не в ту сторону повернув. Молоти язиком. Це одне. А от навігацію, як би відслідковувати, це друге. Ну, немає значення. Розвернулися і поїхали далі. В Аризоні все зроблено для людей. Це ж не вам не біля Майдану Незалежності, де ці нещасні ці люди в формі поліцейських України перекривають, бо їм начальник сказав. А підготовки в них ніякої нема. В них нічого цього нема, тому що в американській поліції 60%, хто служить в американській поліції, міська поліція, хайвей патрол або шериф департмент, вони всі ветерани армії, флоту та повітряних сил. Вони всі розумні люди, їх вчили завдання якоїсь ситуації розрулювати, розумієте, планувати. Що планували ці формі, які перекрили Хрещатик, і людям нема куди діватися, і людям треба розвертатися і через двійну цю сплошну, да? І ця дівчина через цю двійну, а вони побачили, що дівчина, і ви бачили той ролик з Ютубу, як її руку зламали. Це нормальні люди, а скажіть мені. Оце, так це ж звідусіль, це не просто поліція, це не поліція, ви повинні зрозуміти. Коли ви кричите і кажете, ой, це поліція, вона... Та це явище, це звідусіль. Ти йдеш в якусь державну установу в Житомирі, я приходжу, а вони починають мені закони свої придумувати. Я виходжу, от роблю хитрим засобом. Я виходжу, заходжу через 2 години, там вже інша людина, вже правила помінялися, вже нема ніяких проблем. Ось тобі мокра печатка, все забирай. Нормальні люди? Це явище, це совковське. Нам треба його знищити, щоб діти, не дай Боже, цьому не навчилися. От що нам треба зробити. Як намога швидше. І ці совки починають мені розказувати про УПА. Кажуть, ти там нічого не розумієш. А ти там розумієш, ти там що, в схороні сидів, ховався, відстрілювався? Що ти мені чешеш? Я не розумію, а ти розумієш. Я суспільство познайомив з документами, ніхто до мене їх не перекладав. Я вам прочитав документи Центрального розвідувального управління відносно політичної діяльності ОУН. І ніхто до мене, я був перший, хто їм вам переклав. Якусь більш-менш об'єктивну інформацію доніс. І це я поплюжу українську історію. Та щоб у вас пір'я в роті поросло. Щоб у вас шлях трафив. Ідіть ви лісом, коротше. Я думаю, що люди всі зі мною нормальні, адекватні погоджуються. Нас більше, ніж цих уродів. Ось от дивіться, як вони будують. Насипали землі.
І все, це буде, ну, за півтора року вони вибудовують, півтора року це вони повністю, це скільки мостів, це через кожну тут оцю вулицю треба мост поставити. І все, і він не устане, як у Кличка там якийсь мост устав. А, ну, на Шулявці, я тим мостом постійно їздив, до речі. Я постійно цим мостом їздив, але, слава Богу, він устав вже після мене. Я вже поїхав, він тоді устав. От, розумієте, і отакі приходять. І починають мені це настрій робити зранку. Це придурки. Я що, вам щось поганого хочу, чи що? Це яка Евіня? Зачекайте. Щось я тут загубився. А, 59-та? Ну так, да, це те, що мені треба. О. Я що хочу? Я хочу, щоб ви мали змогу жити в мирі, в злагоді, щоб ви, якщо встали з дивану та пішли, та на той касі відстояли день робочий, або на будівництві, або водієм, або генералом, або офіцером, або поліцейським, щоб вам за це платили саме стільки, скільки воно коштує, а не одну десяту. А не одну. Ось що я хочу. І я знаю, що ми це зробимо. Та нащо ви заважаєте? Це все, що я хочу. Я хочу, щоб люди жили гідним життям. Щоб у вас паспорт, коли беруть на кордоні, з повагою, що о, це український паспорт. Заздрощами, заздрощами. Що вся ця так звана СНГ, цей совок, що вони заздрили, що вони казали, Боже, подивіться, українці, які молодці. Оце терпіли, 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 терпіли. А потім сказали, да йдіть ви всі в сраку. Хай вас шлях трафить. А ми будемо жити як вільні люди, бо ми нащадки вільних людей. Ось що я хочу. І я знаю, як це зробити. Я мешкав в суспільстві в одному, яке змусили насильно це зробити. Тобто в німецькому, де прийшли. Я подивився, і це було лише 2 роки. Так, зачекайте, бо я зараз тут накручу цього руля. Це було лише 2 роки після об'єднання. Я ще бачив цю різницю між Східною Німеччиною і Західною. Східною, яку більшовики, так би мовити, висвобождали, да? Від нацистів. І Західну, яку американські багнети. І це така різниця, що я був молода людина, але я дуже швидко вчився. Я одразу зрозумів. Де що? Так. За десь це тут повинно бути. От чого я не подивився адресу? От є такі люди, да? Поїхав. Десь воно тут було. Inspection station, where is this shipping receiving? Десь воно тут от. А, все, я спам'ятав. Я спам'ятав. Це було на розі. Так, це екзит. А, ось воно. Ось показую вам, як буде в Україні. Потім, щоб ви знали. Бачите, що написано? State of Arizona Official Vehicular Inspection Station. Бачите? Ось я вам зараз буду все показувати. Зараз я переключу камеру. У мене ще є батарейки там процентів 15. І починаю вам показувати. Що відбувається? Машину зараз, щоб отримати номера, registration, треба доказати, що ця машина не забруднює атмосферу. Мені треба тепер що зробити? Мені треба сюди заїхати зараз. Щоб мене тут ніхто не збив. Ось. Ось показую. Якщо у вас check engine горить, що вам робити? Якщо горить, то не можна сюди заїжджати, написано. Да? Треба спочатку в майстерню заїхати, де вам поремонтує. Тепер дивіться, ось я заїжджаю. Показую. А виглядає як механічна мастерська, да? Якась майстерня. От. Без трейлерів написано. Тільки нікому не заїжджати, тільки для офіційного бізнесу написано. Тобто, ой, а ви ж не бачите. Ой, а я вам перекрутив чи що? А як його перекрутити назад? Зачекайте. О, а то я вам тут тлумачу. Ну, ось, бачите? Ліворуч тільки паркінг, а сюди заїжджаєш. Ось шлагбаум такий червоненький, бачите? Вже та машина проїхала.
Далі була інструкція для особливо розумних, що якщо у вас горить щось там, check engine, лампочка горить, це значить у вас щось не в порядку з системою, навіть не заїжджайте, бо витратите гроші, але не пройдете. От. Написано, завантажених машин не можна, трейлерів не можна і нікому не заїжджати, окрім офіційного бізнесу. Тепер ми опускаємо скло, під'їжджаємо. І тепер тут щось треба зробити. Пук тільки тут осадить. І от так ми відриваємо. Ось ось наш тікет. І ось ось шлагбаум піднявся. Коли заїдете, віддайте тікет до інспектора. Вам там чутно? Бо коли перевертаєш камеру, то воно може не так чутно. Все. І ось ось черга машин. Бачите? Ось ось яка черга машин. І всі ми сюди заїжджаємо. І вставлять таку фішечку, і перевірять машину в усіх режимах. І якщо вихлоп, а вихлопну трубу ставлять таку палку, ну, сенсор, там провода підходять і все. Воно там буде перевіряти, яким чином, ну, цей карбон, моноксид, діоксид. Ну, зрозуміло, да, ви розумієте, що я намагаюся тут плямкою, губами плямкою, намагаюся вам щось сказати. Так, зачекайте, що тут далі. Ага. Так. Бо ви занадто довго були без мене, я знаю, ви вже це. Вам вже сумно без мене, я ж знаю. О. Тобто оцього квіточка. А квіточок, дивіться, якої форми. Це в кіно такі в них були в 40-х роках, ще в 50-х. От, це треба віддати. Його просканують. Його просканують і вставлять тут якусь фішку, ну, діагностичний цей плаг. Зараз подивитись, якщо батарейки вистачить. А може знімати не можна, скажуть мені. І все, це все зроблять, і мені треба на ділер, який мені продав машину, позвонити і сказати, я це зробив, будь ласка. Все, і вони запустять процес, і мені прийдуть номери. І пришлють також чек. Чек пришлють на ту суму, яку я зараз витрачу. Здається, $17 це коштує. $17. Це державна штука. Це воно належить штату. І це... Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб атмосфера була абсолютно чистенька. У нас люди бігають от вздовж дороги, да? Вздовж дороги люди бігають для здоров'я, займаються цими вправами. І при цьому вони дихають свіжим повітрям. А у вас... Я там вийшов раз. Ці «Жигулі» як проїдуть. То хоч бери одразу яму, викапуй, да, лягай туди, да, зверху там горбика собі насип, то все. Там же нема чим дихати. Та екологія в Україні довели. Одні жадобні люди, жадобні люди, жадобні й тупі, жадобні й тупі. І їх підтримує, розумієте, цей устрій цих дебілів, ні, то не дебіли, то супержадні, такі цинічні люди, а підтримують їх, то натовп дебілів, яких, ой, не розхити. Ой, ти щось тут хочеш змінити. Ой, ти краще туди піди. Ти краще те зроби. Чого ви роздаєте вказівки, якщо ви нічого не зробили? У вас що в резюме є показати? Нічого. Досягнене мене цікавить. Мене не цікавить ваш маповчки на праця, коли ви бігали і жодного віччя не пропустили. Мене це не цікавить. Результати ваших віччів покажіть. Ні? Мене не цікавить, що ти там боровся, я так боровся з корупцією, я такий борець з корупцією. Результати покажи. Немає. То йди там далі, або борись, або пописку дрочуй на дивані, або чим завгодно займайся. Результат однаковий. Що ти дрочуєш, що ти борешся. Однаковий результат. І не треба вказувати іншим людям, що їм робити. Не лайте мій «Жигуль». Ну слухайте, зачекайте, а як це мені його не лайте, якщо він... Ваш «Жигуль», до речі, він знищує екологію в Україні. Він знищує повітря чисте для наших дітей. Ви розумієте, навіть відсоток онкологічних захворювань, який, коли ці «Жигулі» їздять по дорогам і коптять повітря. І коли я прийду до влади, а я до неї знаю, що прийду, то як міністр МВС я зроблю все для того, щоб всі
автівки ці були заборонені. Можна бути мати лише окремі екземпляри у вигляді як історичні якісь машини, в яких там цей інспекшн робити не треба. До речі, тут теж є стародавні машини, там 60-х років, наприклад, такі Каділаки, такі трошки завменше з крейсер, да? В них не треба проходити цей інспекшн, бо вони його ніколи не пройдуть. Да, вони коптять повітря, але їх дуже мало, їх якби обмежена кількість цих машин, і їм дають навіть номерні знаки зовсім інші, і там написано історична машина, так і написано. Вони такого золотого кольору, зовсім інші номерні знаки. Так от буде. А автівка, якою ти повинен їздити на роботу, повертатися з роботи, їздити на шапінг, купляти собі там продукти, привозити додому. Ні, ця автівка повинна бути, я вважаю, не старше 10 років і з нормальним вихлопом. І це треба робити не заборонами, як хтось думає, що ой, ми прийдемо ще більше. Ні, а це треба робити тим, щоб не заважати українцям ці автівки мати. Наприклад, за що я виступаю і що, я думаю, буде в політичній програмі відомого нам кандидата народного президента, це повне скасування митниці. Повне скасування митного збору і митниці як явища взагалі. Нема чого то мито з людей здирати. Взагалі не треба. У самій бідній країні Європи мито не можна з людей здирати. Навпаки, людям, коли вони щось там роблять чи везуть, чи треба гроші давати. Ну, гроші давати нема чого, а хоча б митницю. І митницю облишити. Для чого митниця взагалі створилась? Вона створилась насамперед для того, щоб якісь там заборонені товари. Митниця повинна бути, як в Сполучених Штатах, що Border Patrol, що Custom, це Border and Custom називається, да? Однаково, це одна і та ж організація. І вони дивляться, щоб небезпечних речовин, якісь небезпечних там наркота, ліки якісь, да? Оцим вони хай займаються. А нема чого з людей, які людина поїхала, відпахала, я вибачаюсь, як віслюк, в якійсь Польщі, купила цю автівку, і вони з нього ще здирають, щоб він додому повернувся. То йому буде бажання додому повертатися? То він буде любити цю країну? Вони взагалі повинні народ в сраку цілувати за те, що люди ще такий патріотизм зберегли, хоч якийсь, при цих всіх обставинах. Які вони життя власним людям зробили? My people, так кажуть керівники, да? Деякі. Яке життя вони зробили людям, і ці люди ще повертаються в Україну, ще платять якісь податки, ще сплачують якесь мито, вдягають ці українські номера на машини, та вони повинні в сраку цих людей цілувати, що ще таки знаходяться. Отак от. А як ви думали? Ну добре, я буду виключати, бо ми так повільно тут пересуваємося, і в мене батарейка вже 10% пройшло, а мені треба, як тільки закінчу, одразу позвонити... А кому я повинен позвонити? А в мене на 9 утра Сірі, я Сірі сказав, щоб вона встановила мені нагадувач, і Сірі мені скаже, куди позвонити. Добре. Так що, дякую за увагу, вибачаюсь. Хотів трошки з вами поділитися своїми думками. Це такий відеолог у мене, ніякий він абсолютно не є якимось там дуже офіційним. Я думаю, що на цьому каналі я більше буду вам показувати, якби про, ну, приблизно яке життя, якщо ти мешкаєш в державі, яка є справжньою державою відносно своїх громадян, а не якимсь незрозумілим концтабором, який тільки дивиться, як тебе де вжухати. Да? Ця держава теж може вжухати, але вона тобі пропонує правила чесні, за котрими ти повинен грати. Якщо ти будеш дотримуватися тих правил, ця держава ніколи тебе не образить, а навпаки захистить. От так повинна бути справжня держава. І я вірю, що Україну ми зробимо державою заможніх, вільних, гідних людей. Бо держава буде складатися з кожного громадянина окремо. З його добробуту, з його свобод і волі. А не це, що вам ці комсомольські придурки пропонують. Що зараз ми все зберемо, переділимо, роздамо заново, да, і оце там заборона, там указ, там те, там все, і все запрацює. А, і ще підіть всі вивчіть Конституцію, тоді вона теж запрацює. Ну, і якраз мокра печатка там десь загубилась, треба її поставити. І все стане нормально. Не стане нормально. Не стане. Не слухайте навіжених цих придурків. Дякую за увагу.